Всім привіт! Вас вітає Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Пропонуємо до вашої уваги майстер-клас із виготовлення поробки «Пальчикова іграшка, дракон та лицар». Із кольорового паперу вирізаємо дві ось такі заготовки. Робимо спочатку дракона. Приклеюємо йому очі та чорним маркером малюємо носик. Приклеюємо білі зуби. Склеюємо заготовку так, як показано на відео. Тепер робимо лицаря. Приклеюємо деталь – це обличчя лицаря. Робимо лицарю шолом, обладунки, а також приклеюємо меч. Чорним маркером малюємо обличчя. Склеюємо заготовку так, як показано на відео. Наша поробка готова! Проводьте час весело, творчо та корисно! Всім гарного настрою і до зустрічі!